препаті, паті і постпаті. Джаз на Дніпрі 2017 насправді складався не лише із двох фестивальних днів і довгої попередньої підготовки. Важливою частиною став конкурсний відбір у рамках циклу вуличних концертів «Джаз на пірсі». Задум організаторів полягав у тому, щоб дати можливість молодим дніпровським музикантам показати себе і допомогти їм пробитися на велику сцену. До лайн-апу фестивалю таким чином включили переможця. Тріо Павла Сидоренка вибрало журі фінального «Джазу на пірсі». Вони виступали першими, а закрити фестиваль мала Паті Остін. Препаті – джаз на пірсі. Паті – легендарна Паті Остін, володарка Гремі, яка царює на сцені вже сьомий десяток років. 23 липня вона так само царственно мала закрити фестиваль 2017. Роль хедлайнера несподівано дісталася іншим виконавцям, але про це ви дізнаєтесь іншим разом. А зараз препаті – джаз на пірсі. Глядачі у передчутті. Я ходила изначально на все джазы, которые отборочные были, и сейчас пришла на фестиваль послушать тайного гостя и исполнителя. Конкурсанты хвилюются. Мы группа Jazz Girls and Boys, и мы принимаем сегодня участие в этом замечательном проекте. Мы настолько счастливы, что нас пригласили, что мы можем показаться, потому что мы молодая группа, мы всего лишь как полгода вместе, и это очень маленький срок для группы. Конкретно под этим названием Vibe Trio мы играем где-то полтора года, наверное, несколько программ. Вообще в разных других коллаборациях с нашими джазовыми музыкантами играем гораздо дольше. Ну, конкретно это полтора года с какой-то идеей более цельной в формате трио. Журі зібрані та налаштовані на роботу. Аплодисменты! Критерии – профессионализм, оригинальность, артистизм, конечно же. Вот, ну, владение инструментами, коллективное слышание друг друга, в общем, все, что важно для того, чтобы рождался джаз настоящий. Абсолютно спокійні лише корифеї поза конкурсом. Кредо на сцені лише трохи менше за Паті Остін. Склад час від часу мінявся. І сьогодні це Олег Косько, Геннадій Поляков, Сергій Іванов і Юрій Біленко. Імпровізація, досвід, темперамент і майстерність. А далі один за одним виходять конкурсанти. Раз на два тижні вони вражали місцеву публіку наживо, а більша частина міжнародного журі оцінювала в записах. Таким чином і зібрали програму гала-концерту. Останній джаз на пірсі із затишного газону перенесли на велику сцену фестивального причалу. Задачу ускладнили не лише для учасників, а й для журі. Разница буквально в один шаг. Это очень маленькая разница. То есть 106 первая группа и 105 вторая и третья. Вот. То есть это очень маленькая разница. То есть мог, как Юрий Никулин сказал, на его месте должен был быть я. То есть это могло случиться, во всяком случае, с двумя группами. Вот эта победа могла случиться. Рішення прийнято. З джазу на пірсі на джаз на Дніпрі стрибають музиканти тріо Павла Сидоренка. Вже знаємо, що музику дніпровських джазменів високо оцінили зіркові колеги зі Сполучених Штатів Америки та Франції. Отже, честь розігрівати джазових селебрітіс – не єдина нагорода для переможців. Можу сказати, що взагалі рівень дуже вирос тут, в Дніпрі. Це от я можу сказати, положу руку на серце. Я страшно щаслив. Мені цього не вистачало от в останні роки. Завжди у нас тут були зірки: Олег Косько, Біленко, Любченко, всіх ми знаємо. От всі, да, всі музиканти, яких ми знаємо. А зараз з'явилися нові імена, дуже достойні. А для публіки ще кілька подарунків. Для незгодних з рішенням журі, можливо, втішних. Андрій Кондаков, що його ми попри все вважаємо дніпрянином, у дуеті з дочкою Маргаритою. Молода співачка заради нашого фесту прибула з Фінляндії. І перше пришестя Ніколь Рошелі гурту «Гінгоа».
Потім будуть іще другий, третє, але саме 21 липня Дніпро їх полюбив з першого звуку. Ольга Володимирова, Ольга Самойленко, Андрій Райський. Новини 9 каналу.